Доброго дня, дорогі друзі, вся широка аудиторія онлайн, та хто дивитиметься нас потім історично. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І ми починаємо прес-конференцію Української федерації карате, присвячену, перш за все, головному питанню, кадровому питанню. Це зміна головного тренера національної збірної України. Нагадаю, що шановний Антон Володимирович Нікулін, який очолював національну збірну протягом майже 10 років, повідомив ще до Олімпіади, що він планує завершити свою каденцію. І свого слова дотримався, також повідомив, що залишає національну збірну. І перш за все ми подякуємо за чудові результати, історичні результати. І я думаю, від усіх висловимо навіть не сподівання, а впевнення, що чим би не продовжив займатися Антон Володимирович у своєму житті, він буде завжди кращим та першим, він інакше не може. Хай буде так. І також я вважаю, що буде логічним, якщо ми привітаємо і Антона Володимировича з олімпійськими медалями, і Максима Петровича Немиржицького, головного тренера національної молодіжної збірної, з 8 нагородами чемпіонату Європи в Тампере. І це дуже добре, і на цій приємній ноті почнемо. Вітаємо. Щиро вітаємо. Ну і оскільки життя триває, життя продовжується після Олімпіади, треба працювати, треба продовжувати стрічку успіхів. Нового тренера представить президент Федерації, Української Федерації карате Іван Дмитрович Дучак. Я тільки від себе ще одне слово і передаю слово. Зарубки я скажу, що коли вже було дізнались про рішення Антона Володимировича Нікуліна піти, деякі колеги так стурбовано цікавились, а що, а як, що буде. І я не без гордості відповідав, що на сьогодні Українська Федерація карате має вибір, має на вибір декілька класних фахівців без перебільшення світового рівня, і тому ротація має пройти безболісно та на користь. Іван Дмитрович, прошу, ми довго тримали тайну, так. Пора. Доброго дня. Світове карате і українське карате, і Українська Федерація карате пройшла серйозний етап свого життя, свого розвитку. Ми всі практично останніх 10 років рухалися до Олімпійських ігор, вони закінчилися. В цей період часу Українська Федерація карате сформувалася, українське карате почало підніматися і його результати почали рости на міжнародній арені. Практично більшу частину цього часу українську команду очолював Антон Володимирович Нікулін. Справді дякуємо йому, тому що ті результати, які є, які з'явилися в українців і української команди, це в першу чергу завдяки і його роботі. І тому Українська Федерація карате, я одразу буду предметно дякувати. Ми хочемо подякувати Антону Володимировичу. Ми навіть підготували ось таку подяку за його роботу протягом 9 років на посаді головного тренера української збірної. Ось покажи, Антон Володимирович, як все. Треба побачити. Треба позувати. Ти не побачив. Так, як це. Ось. І як це? Є ще одна така, мабуть, дивна, жартівлива, а може не зовсім жартівлива нагорода. Антон Володимирович, як це, на думку глядачів карате, ті, хто болівають за карате, вважається чемпіоном світу серед тренерів по відеореб'ю. Ось, тому йому спеціально від шанувальників карате золота медаль практично олімпійська по відеореб'ю. Дякую. Це теж можна показати, вона дійсно, це практично не повна, но максимально детальна копія олімпійської нагороди. Дякую, яку замовили шанувальники Антона Володимировича як тренера, який дійсно вніс багато, в тому числі і своїм поглядом на поєдинки,
і тим, як він підтримує спортсменів, і те, що спортсмени завжди впевнені, що Антон Володимирович не проспить момент тоді, коли дійсно треба до певної міри навіть натиснути на суддівську колегію, щоб вона підтримала і надала бал нашому спортсмену. Так що дуже дякуємо. Я б хотів би пару слів теж від себе. Ну, давай. Подякувати федерації. Перш за все, хочу сказати дякую і так само журналістам, які сьогодні є з нами, представникам засобів масової інформації. Насправді, тут ще в залі сидить та людина, яка колись повірила в молодого спеціаліста, це Сергій Левчук, це наш багаторічний президент федерації, якому безмежно дякую, тому що тоді були складні часи для нас, для українського карате, і він повірив. Я теж є не дуже проста людина в плані там якихось взаємовідносин, і, можливо, там іноді різка, десь жорстка, але не дивлячись на якусь там критику і так далі, тобто він, скажу відверто, не побоявся тоді цього призначення і так далі, тобто зробити цю ставку. Я хочу подякувати теперішньому президенту федерації, я хочу подякувати всім спортсменам за кожен здобутий бал, за кожну перемогу, це дійсно дуже круто. Багато мене журналістів запитується, чи я ухожу і чи це пов'язано з якимись конфліктами. Хочу зразу розставити всі крапки над і, в нас взагалі ніяких конфліктів не існує. Ми в прекрасних стосунках з Сергієм Андрійовичем, ми в прекрасних стосунках з Іваном Дмитровичем і взагалі, я про це говорив ще 2 роки тому, що Олімпіада це буде, скажімо, та крапка, яку я хочу, скажімо так, поставити. І мені завжди дуже подобались люди, які уходять з якихось там, скажімо, процесів вчасно. Не знаю, чи це вчасно, але я просто по відчуттях от відчуваю, що от зараз моя функція вже виконана. А в плані наш шановний пресаташе нашої федерації Ігор Левенштейн вже говорив, що у нас дійсно багато дуже спеціалістів, і я от відчуваю, що є інші, скажімо, спеціалісти високого класу, які зможуть додати динаміки федерації, зможуть додати національній збірній вогня в очах, і тому я думаю, що це, в принципі, послідовний крок, і вони однозначно справляться з цим завданням, а я зі своєї сторони буду допомагати, тому як федерації лишаюсь головою спортивного комітету, і до того часу, якщо я не почну якусь співпрацю з іншими національними збірними командами України, то до того часу буду очолювати цей комітет. Ну, а якщо станеться так, що, тому що пропозиції зараз є, і пропозицій багато, якщо я буду працювати з якоюсь іншою національною збірною командою України, звичайно, щоб не було ніяких конфліктів інтересів і різних таких речей, я, звичайно, що і з комітету так само буду змушений піти. От, тому вірний завжди федерації, дякую за ті майже 10 років всім структурним підрозділам нашої федерації. Дійсно було приємно, круто працювати, і вірю в нас і впевнений, що буде все добре. Дякую. Так, я тоді продовжу далі свій спіч. По завершенню Олімпіади, насправді результати на Олімпіаді, олімпійські медалі – це була одна з тих речей, заради якої ми всі згуртувалися свого часу. Тому що до моменту, коли почала працювати федерація, на жаль, Україна не могла показати високих результатів на світовій арені. І це пам'ятають всі із присутніх тут, тому що всі журналісти – мені приємно, що ви йдете разом з нами в розвитку нашої організації, нашого виду спорту в Україні. Тому ми цей етап пройшли, зараз перед нами нові етапи, нові виклики. Справді карате не потрапило в програму наступних Олімпійських ігор, але ми сприймаємо це як ще один додатковий виклик, який повинен нас зробити сильнішими. Я переконаний в тому, що Українська федерація карате згуртується і ми станемо ще більш плідно працювати, і будемо надіятися, що карате в Україні стане ще більш популярним. Ну, ми будемо докладати максимально до цього зусиль. Тому після дуже довгих, відповідно, перед нами стоять спортивні виклики, спортивні
якби цілі, які ми повинні ще досягнути. А на цей момент є нереалізовані задачі, які Антон Володимирович не реалізував. Тобто ми не маємо ще світового золота, ми не маємо в тому числі медалей в командних заліках на світовій арені. Тому є багато ще чого, що можна досягнути. І після довгих комунікацій, після довгих перемовин, обговорень, справді ми перебирали цілу низку спеціалістів, які є в Українській Федерації карате. І хочу привітати, хочу вам представити нового головного тренера української національної збірної. І це Микола Сираковський. Дуже дякую. Микола є президентом одного з найбільших київських клубів карате, його керівником, організатором і головним тренером. Людина, у якого в командній стінці завжди щонайменше два спортсмена, вихованці якого. Ми віримо в те, що він зможе продовжити той шлях, в тому числі співпраці з Антоном Нікуліним, подальшому продовжити цей шлях, який є, втримати позитивні результати і в подальшому їх покращувати. Тому, Микола, слово тобі. Дуже дякую. Я розумію, що це призначення, скажімо так, по-своєму нелегке, тому що дійсно Антон Володимирович – це тренер світового рівня. По факту він підняв планку українського карате на такий щабель, на який, ну, важко уявити, що можна було піднятися 10 років тому. І тому, зрозуміло, підтримувати, а тим більше покращувати ці результати буде досить важко. Але я сподіваюся, що разом, в принципі, Українська федерація карате завжди відрізнялася гарною командною роботою. Гарною командною роботою тренерів, спортсменів, керуючих органів, адміністративних органів. Тож я маю надію, що ми втримаємо і покращимо цей результат протягом наступних декількох років. Якщо можна. Тоді продовжимо одразу, що... Ще додаткове представлення. Насправді ми розуміємо, що це дійсно велика командна робота, і робота з дорослою збірною потребує також підтримки. І фактично, уже коли проводились перемовини з новим головним тренером, з Миколою, паралельно були проведені перемовини і з Максимом Немиржицьким, як головним тренером молодіжної збірної. Ми з ним також домовилися. І на той самий період часу, на який Микола Сираковський буде очолювати національну збірну, Максим Петрович погодився продовжувати очолювати молодіжну збірну. І ми домовилися, що буде вибрана співпраця, яка допоможе максимально реалізувати потенціал тих спортсменів, які зараз є в національній збірні. І допомогти організувати чи зміну поколінь, чи поступову зміну і прихід в збірну нових молодих талантів. Ну, результати молодіжного чемпіонату Європи обнадіюють. Будемо сподіватися, що це буде продовжуватися. Тому, Максим Петрович, два слова про твою роботу. Ну, задача федерації була поставлена, щоб скейтери і тіктокери показували результати. Молодежные. Вот и у нас должен с молодежной сборной появиться следующий Гаруна, Анжелика Терлюга и может даже быть и лучше. Так что все будет нацелено на то, чтобы просто чемпионами Европы по юниорам и кадетам не были и терялись. Нам нужно хорошее пополнение во взрослую сборную. Это основная цель, которая поставлена федерация передо мной. Я думаю, что у нас все получится. А я думаю, что с Николаем Сираковским у нас будут хорошие взаимоотношения, и я думаю, что мы друг другу будем помогать. Он мне по молодежной сборной, а я по взрослой сборной. Ну, то, что у нас уже происходило в последнее время. Модеруйте, Ігор Вович, тепер ви. Колеги, ну, по-перше, я підготував, як то кажуть, інформацію, об'єктивку на нового головного тренера, оскільки
Він, як людина інтелігентна, сам себе нахвалювати не буде, не може, але тут деякі факти я виклав. Хочу додати, що рівень досягнень як спортсмена в минулому в свої роки дуже значний у Миколи Віталійовича. Мені особисто приємно, що ми з ним народились в один і той же день, з певною різницею у часі. 14 серпня, і я впевнений, що саме цей чинник виявився вирішальним, коли федерація робила свій вибір. Не маю жодного сумніву в цьому. Клуб «Сенбін», як вже було згадано, один з кращих клубів України. І слоган «Сенбін – чемпіон всіх порвет сьогодні он» реалізується майже кожного турніру. Багато спортсменів Микола підготував понад 30 призерів та переможців українських міжнародних турнірів, як вже було згадано, і на сьогодні у командному комітеті за збірну України національно виступають його учні Андрій Торошенко і Костя Цимбал. Є ще чимало славетних майстрів, і буде ще більше. Ми вітаємо людину, яка на свої очі бачила в Токіо наші успіхи. З нами пан Леонід Веселков, головний любитель спорту України, безперечно. І ще додам, як на мене це цікавий момент, Микола Віталійович – людина з дуже доброю цивільною освітою, він за фахом випускник Червоного університету і за фахом мікробіолог-імунолог. Тобто йому навіть ковід не страшний, я впевнений в цьому. Він фахово вправиться з будь-якою заразою. Як на татамі, так і поза татамі. Ну і взагалі це дуже приємна товариська людина. І маємо всі підстави сподіватися на продовження наших успіхів. Це, звичайно, це важко. Це виклик, це неабиякий виклик, очолити збірну після Антона Нікуліна, після його здобутків. І всі ж в будь-якому разі будуть порівнювати, да, казати, як у нас зараз формула Заливчука такого не було. Буде формула, а ось за Антона. Тобто це сміливий крок, це сміливий вчинок людини, яка впевнена в своїх силах, в своїх знаннях, і тому маємо вірити, підтримувати і робити все, щоб ми всі йшли далі таким же переможним кроком. Оскільки за цим столом вже я б хотів тоді дати слово Антону Нікуліну, оскільки він в нього не нова іпостась для нього, але та роль і посада, яку він буде виконувати зараз в Українській федерації карате, більш на ній сконцентрований бути керівник спортивного комітету. Коротко про його місію, його функції зараз в федерації, які він буде виконувати тут, і як буде допомагати головним тренерам збірної займатися їхньою роботою. Як би воно не було, але спортивний комітет, я думаю, що це найважливіший комітет нашої федерації, тому що він фактично займається повністю формуванням селекційної системи відбору спортсменів до національної команди України, до молодіжної збірної, готує правила відбору, формує тренерсько-викладацький склад збірної, як і молодіжної, так і національної команди. Тому, в принципі, все, заради чого працює федерація, або федерація, нагадаю, працює для того, щоб ми досягали високих результатів на спортивній арені. В принципі, ми максимально стараємося цю всю роботу забезпечити. Але так само хотілося б сказати і про інші комітети, які підпорядковані тепер Івану Дмитровичу. Вони так само дуже важливі, але все ж таки я би наш комітет назвав найважливішим. Наша основна задача – це, щоб і надалі Українська Федерація, держава з назвою Україна, показувала
високі спортивні результати на міжнародній арені. Тому будемо максимально сконцентровані, сфокусовані на ці цілі. Ну і дасть Бог, ще побачимо наш вид спорту на іграх вже 34-ї Олімпіади. Хай буде так. Ну що, Іван Дмитрович, давайте ми надамо право слово запитань колегам. Прошу представлятися, особливо вас, вуняні, вас тут не знають. Називайте себе і до кого адресуєте питання. Кирилл Стенич, НТ-Вести. Вопрос президенту федерації. Спасибо. Кирилл Стадниченко, Вести. Вопрос президенту Федерации. Что изменится после Олимпиады, после потери олимпийского статуса? И в частности, что изменится в ваших взаимоотношениях с государством, с государственной поддержкой? И ну, что вы потеряете, что вам жалко? И вопрос главному тренеру. Когда первый старт? И что вы собираетесь поменять в первую очередь в команде? И что не менять? Я сподіваюся, що зміни, які відбудуться у взаєминах між федерацією і міністерством, будуть тільки на краще. Я дуже сподіваюся, що обіцяна підтримка з боку влади буде забезпечена. Ось, на жаль, ще не вдалося зустрітися після Олімпіади з керівництвом міністерства. Я думаю, що невдовзі буде ця зустріч. Ми спробуємо. При всьому тому, що федерація пропагує абсолютно інший підхід до розвитку спорту в Україні, ми спробуємо плідно співпрацювати з цією системою, яка існує зараз на цей момент, але при цьому все ж таки продовжити пропагувати і клубну систему, пропагувати багато інших речей в спорті, які в тому числі на нашому прикладі доводять, що вони є ефективними. Я не буду зараз повертатися до статистики, яка обговорюється після Олімпіади, про ефективність там, виступів спортсменів, про кількість потрачених грошей і тому подібне. Я вважаю, що та система, за якою працює федерація, є максимально ефективною. Так, її складно впроваджувати в Україні, але це потрібно робити, це потрібно було робити вже давно. Сергій Андрійович дуже давно цим займається, він пропагує ці ідеї і далі буде продовжувати це робити. Я надіюсь, що рано чи пізно ми достукаємося до більшості, до тих мас, для яких, власне, це і є. Тобто це не тільки для конкретного спортсмена чи конкретного тренера, це і для звичайного громадянина ті всі реформи, які потребує держава в сфері спорту. Я сподіваюся, що федерація все ж таки покращить взаємодію з діючими органами і все ж таки ми будемо рухатися далі без особливих втрат. Ми побачимо, як це буде вже на початку наступного року. Надіюсь, цей рік закінчиться спокійно. У нас ще досить багато стартів. Тому, власне, про них і розповість Микола. Так, дякую. Ну, насправді, найближчий старт у нас завтра. Тобто, не так багато буде часу на розкачку. Умовно кажучи, вже завтра збірна вилітає на етап прем'єр-ліги до Каїру, де ми будемо змагатися у кількості 23 спортсменів, які вилітають як основного складу, так і наша молодь, яка буде намагатися, яка спробує стартувати на такому рівні змагань. Далі в нас у кінці жовтня буде такий самий етап прем'єр-ліги у Марокко. І у листопаді в нас буде чемпіонат світу, перенесений з минулого року через ситуацію з ковідом. Так що рік достатньо насичений. З приводу якихось змін, ну, по-перше, я розумію, що на наступні декілька років припадає момент, скоріш за все, зміни поколінь в нашій федерації, тому що на даному етапі в нас дуже круті спортсмени. Але ну, ми не знаємо, скільки років вони ще будуть, скажімо так, виступати перш за все
тому що багато з них орієнтувалися саме на Олімпійські ігри. Хоча в майбутньому в нас ще є достатньо викликів, і всесвітні ігри, і європейські ігри. Є подіуми, які ще треба підкоряти. Але один з основних моментів – це дійсно треба буде намагатися працювати над другим складом нашої команди, тому що фактично останні 3 роки федерація працювала на перших номерів, які мали відбиратися та виступати на Олімпіаді. Як показали результати Олімпійських ігор, це була цілком вірна і правильна стратегія. Але на декілька років, умовно кажучи, перспективи молодих спортсменів, дорослих на чемпіонатах і в збірній були заморожені. На даному етапі вже з цього чемпіонату України в нас повертається система відбору до національної збірної. Знов фактично кожен з тих, хто хоче відібратися, буде мати цей шанс, буде мати шанс потрапити до національної збірної, буде мати шанс представляти країну на чемпіонатах Європи і світу. Це, ми вважаємо, трошки взбодрить нашу команду, яка була до цього. Перший склад, вони мають продовжувати боротися за своє місце і дасть наснаги та бажання молодим спортсменам і тренерам реалізуватися вже в якості спортсменів національної збірної, тобто найвищого щабелю спортсменів, які може бути в країні. Ну і я думаю, що один з таких моментів, ми також почнемо паралельно розвивати напрямок кота, і це теж, ми вважаємо, важливе, перспективно. Наразі в нас вже є перша медаль, перший фінал поки що в молодіжній збірній, але це добрий початок для того, щоб стартувати. Колись і доросла збірна в куміте так само стартувала з першої медалі. Тобто будемо пробувати паралельно розвивати цей напрямок більш активно. Дякую. Прошу. Вадим Корженко, Українське радіо. У мене запитання до Антона Нікуліна. Пане Антоне, ви сказали, що у вас є пропозиції від інших федерацій. Якщо не секрет, що це за федерації? Це олімпійські, неолімпійські види спорту? І запитання до пана Максима. Пане Максиму, от на ваш погляд, сьогодні вже реально з молодіжною збірною хтось може підсилити склад національної команди? Дякую. Ну, все ж таки, я, напевно, ті всі пропозиції лишу без відповіді, тому що це фактично, ну, ще рішення не прийнято. І коли вже буде якась, скажімо, в тому всьому конкретика, то я обов'язково всім дам знати про це. А просто станом на сьогодні, поки що я хочу максимально сконцентруватись на своїй роботі начальника управління спорту міста Львова. От, і бути максимально ефективним там. Ну, я могу назвать уже 4 фамилии, которые, я думаю, что со временем будут в национальной сборной взрослой. Это Заплидный, который сейчас уже постоянно в стенке дерется. Мне кажется, Филиппов Никита, -60. Полошевская Юля, -50, и Селеменева, которая дерется сейчас, -68. Я думаю, это 4 самые вот на данном этапе, ну, самые такие фамилии, которые могут претендовать уже сейчас на место во взрослой сборной. На мое мнение. Конкурувати. І, до речі, я дозволю собі ремарку, коли Максим згадав прізвище Еліни Селеменєвої, це моя землячка, спортсменка з Запоріжжя, з клубу «Конкордія». І, ну, фахівці знають, що скільки разів керівник цього клубу Анатолій Михайленко їздив до Антона Володимировича до Львову набиратися досвіду, вчитися, і возив спортсменів своїх, і спортсменок. І саме ця співпраця, саме ці дружні стосунки і стали запорукою того, що вже маємо медалі і маємо перспективи, коли вже головний тренер збірної такі речі каже, це дуже приємно. І це знак того, що наша федерація – це система. Питання? Чемерис Ігор, Олімпійська арена. Вопрос к Івану Дучику. Значить,
Токио закончилось, но на этом не закончился олимпийский путь карате. Скажем, через меньше двух лет осталось до старта третьих европейских игр, которые, как известно, проводятся европейскими олимпийскими комитетами. Вот, на ваш взгляд, тем более карате там уже старожило, трижды уже. Вот, на ваш взгляд, эти игры смогут способствовать тому, что в конце концов МОК задумается над этим и снова включит карате в программу олимпийских игр? Насколько важны вот эти европейские игры, наше участие в них? Карате є видом спорту, який бере участь у багатьох іграх регіональних, не тільки на європейському континенті, на азійському континенті і на панамериканських іграх. Тому те, що воно в карате є представленим в цих всіх змаганнях, які проводяться олімпійськими комітетами різних країн, думаю, в тому числі буде продовжувати популяризувати його і робити, можливо, його робити сильнішим. Будемо сподіватися, що Міжнародна федерація карате знайде внутрішню енергію. Ми в свою чергу будемо старатися допомагати безпосередньо в цій роботі, в тому, щоб сам вид спорту продовжував ставати популярнішим і продовжував ставати цікавішим і глядачу, і вболівальникам, в тому числі на Олімпійських іграх. І тому думаю, що в принципі в нас все рівно вони не примарні, ці шанси повернутися в програму Олімпіади. Нам знову в це потрібно повірити, захотіти, і я думаю, ця ціль буде досягнута. Будь ласка. Олена Котляр, журнал «Час перших». Питання до Івана Дучака. От карате, як відомо, на Олімпійських іграх продемонструвала українське карате, блискучий результат. От що, на ваш погляд, зумовило такий результат, ну, на ваш погляд, як керівника федерації? І що, на ваш погляд, потрібно змінити от, ну, на рівні рекомендацій в системі українського спорту, яку ви піддали певні, ну, зробили зауваження, що потрібно міняти? Багаторічна, системна командна робота перед цим під керівництвом Сергія Левчука. Всі люди тут представлені, кожен на своєму місці виконував свою роль. Це не повний перелік людей, правда, ви всі знаєте і інших провідних наших тренерів і функціонерів федерації. Кожен на своєму місці виконував роботу. І що дало результат? Все ж таки, ми боролися не кожен за власні амбіції, ми просто боролися за те, щоб за умови, коли карате стане олімпійським видом, щоб Україна могла гідно представляти, бути представлена нами, нашими спортсменами там. Власне, ми досягнули цей результат. Зараз, ще раз, нові цілі, європейські ігри, світові ігри, юнацькі ігри, треба про них також згадати. Це також завдання Максима Немиржицького, який у 2026 році, і там також карате представлено. Тому все ж таки ця робота дала результат. Що стосується системи спорту, ну, там критично багато, про це, напевно, краще би можна було спитати у Сергія Левчука. Але коротко, це принципи фінансування. Від масового спорту до спорту вищих досягнень їх потрібно сильно змінювати. В спорті потрібно змінювати принципи роботи з бюджетними коштами, взагалі правила роботи, тому що зарегульованість надзвичайно висока і вона унеможливлює будь-яку автономію організації, федерації. Тобто автономія федерації, клубна система, система фінансування – це ті речі, які базові, які, в яких дуже багато потрібно проводити зміни. Це радикальні зміни. Ще раз кажу, от Антон дуже активно працює на посаді начальника управління спорту і певні засади цих реформ пробує реалізувати навіть в існуючій системі спорту. Це гіперскладно, я це знаю. Ось, тому потрібно рухатися в цьому напрямку. Я надіюсь, що керівництво сфери
дослухається все ж таки, не тільки по факту результатів Олімпіади, а все ж таки дослухається і спробує робити зусилля по реформуванню сфери спорту. Тому що саме зараз час починати цю реформу, а не через рік, розповідаючи про те, що залишилось 2 роки до наступної Олімпіади, це середина олімпійського циклу, вибачайте, не на часі. Тобто, якщо щось робити, то це потрібно починати робити вже, переходити до клубної системи, переходити до принципів, до зміни принципів фінансування і до реальної автономії федерації. Все. Коротко так. Чи є питання? У нас прес-конференція чи все ж таки дискусія? У нас... У мене питання, у мене болить. Будь ласка. У мене болить за олімпійські перспективи. Ви розумієте? Ну так, бо пан Ігор сказав, що мені пощастило бути в Токіо і особисто відвідувати ваші змагання, наші змагання, бачити це. І я не розумію, ну чому карате зараз така складна ситуація, що вам доводиться доказувати і знову битися за те, що, ну, я так розумію, на Париж вже шансів небагато, але ще попереду Лос-Анджелес і Брізбен. І, ну, у мене просто, я не можу пояснити, чому у такого видовищного виду спорту, який має таку географію спортсменів, і вам знову доводиться вести боротьбу. Ну, вибачте, це ремарка, це навіть не запитання, воно риторичне, але... Я попробую дати можливість прорефлексувати всім з присутніх, тому що це болить у всіх. Починаємо з Антона. Ну, перш за все, мені здається, що потрібно міняти політику Всесвітньої федерації в цілому, тому що видно, що топ-чиновники нашої федерації не допрацювали. Інсайдерська інформація – це те, що... Організаційний комітет Олімпійських ігор, який буде в Парижі, є в поганих особистих стосунках з президентом Федерації карате Франції, що зіграло ключову роль на невключенні нашого виду спорту в програму 33-х Олімпійських ігор. Але прошу не забувати те, що в нас ми ще представлені, досить цей вид спорту досить широко представлений в континентальних іграх. Ми лишаємося в юнацьких олімпійських іграх. Тобто ми повноцінно можемо себе вважати далі олімпійським видом спорту. Ну, значить, шлях у нас такий важкий. І ми його приймаємо, йдемо далі. І я впевнений, що майбутнє покоління відчує цей смак виходу на олімпійське татамі і отримання, як наслідок цього, сатисфакції, медалі. І я думаю, що в принципі в майбутньому, ну, це виклик, знову ж таки. І я впевнений, що ми цей виклик приймаємо. Ми його прийняли і тепер будемо всіма національними федераціями разом з Федерацією Всесвітньою будемо разом іти до нашої мети. Я би попросив, все ж таки серед нас знаходиться діючий член виконкому Європейської федерації карате. Сергій Андрійович, ви маєте щось з цього питання нам повідомити чи висловити свою думку? Де мікрофон, колеги? Це дійсно цікаво. Да, ну, це також здобуток українського карате, те, що ми маємо члена виконкому Європейської федерації. Якщо у нас вже не прес-конференція, а дискусія, дякую за те, що згадали. Ну, наразі світовий спорт теж постійно змінюється, модернізується, вдосконалюється, постійно приймаються якісь рішення про не тільки включення і виключення певних видів спорту, а й про саму зміну форматів змагань, про це викликано зміною взагалі світового парадигми відношення до спорту і, ну, і ситуацію, яка зараз склалася з пандемією і так далі. Тому відкидати або якісь давати, знаєте, однозначні відповіді про те, що де буде карате, в який момент зараз не є коректним. Тобто так, є певні шанси ще і на Париж, але я зараз теж не можу їх коментувати. Тому що вони це наразі просто можливості. От. А стосовно самого виду спорту і взагалі до цього підходу, я би хотів, щоб і глядачі, і фахівці відносились не стосовно статусів видів спорту, персоналі чи
якихось загальноприйнятих речей, а ставилися до цих речей як до цікавого видовища, як до можливості реалізації людей, які в ньому приймають участь, як до реклами та просування нашої держави, нашого прапору, наших можливостей, наших атлетів. Як не забували про поняття спортивної дипломатії. Зараз дуже багато оточиться різного роду розмов, скандалів про прапори, про участь атлетів в тих чи інших івентах. Так, спорт – це політика, про це не потрібно забувати, і потрібно намагатись всі ці речі аналізувати і підтримувати або допомагати тих українців, які піднімають статус нашої держави, і навчати тих, які, можливо, це роблять ще не дуже коректно. Ось, тому давайте ставитись до спорту не як до якоїсь разової події, яка раз на 4 роки відбувається десь, називається Олімпійські ігри, а ставитись як до повсякденного процесу, до нашого повсякденного життя, до невід'ємно пов'язаного з усіма процесами в державі, і намагатись цьому розбиратися, сприяти, ну і головне займатися самим. Це корисно для здоров'я. Ось. Тому так, злегка філософськи я би прокоментував цю ситуацію. Дякуємо. Дякуємо. Я дуже коротку репліку. Насправді спорт загалом переживає у світі доволі важкі часи. Час конкуренції відеовізуальними всякими продуктами, які направлені на розваги людей. Тому в тому числі спорт, шукаючи ось ці всі шляхи, де він може бути конкурентним, також рухається більше в сферу не спортивної конкуренції, а в сферу шоу. Ну, ми бачимо, де карате в Парижі поки що замість нього зайшло в брейк-данс, який є в першу чергу дуже гарним шоу. Ось, тому я думаю, що ось це видозміни спорту в подальшому все ж таки повернеться до традиційних напрямків, там, де відбувається дійсно конкуренція між спортсменами, між атлетами, де атлетичність, сила, швидкість, так, точність буде грати визначальні ролі. І ми знайдемо той формат, який, як подавати це для майбутніх поколінь. І я думаю, що і карате в тому числі себе знайде на цьому шляху. І ми знову ж таки сподіваємося, що у нас ще навіть в найближчий час будуть шанси повернення в Олімпіаду. Ми ще маємо час, маємо регламент, колеги. Зберіться з думками, може у вас ще виникнуть якісь питання. А я хочу від себе сказати, що це наша перша така публічна медіа-зустріч після Олімпійських ігор в Токіо. І, власне, з одного боку ми підбиваємо підсумки 10-річного циклу роботи Федерації. Але зверніть увагу, що ми не збирались з пресою безпосередньо з приводу медальних здобутків Токіо, і ми сьогодні вийшли не звітувати, не вихвалятися, не збирати якісь там жнива, а вийшли з робочим питанням і з твердженням наміру і планів працювати надалі, оскільки життя – це процес, і зупинятися не можна, навіть якщо достигли певних якихось результатів, якихось вершин. Як любить казати Володимир Кличко, з вершини кожна дорога веде вниз. Так, щоб це було не про нас. А в мене питання фахове, таке виробниче, поточне до президента Федерації, до Івана Дмитровича. Власне, мені здається, ми маємо використати цю подію, це ще раз нагадати про себе, познайомити якомога більше людей, які чують нас зараз і чутимуть потім, що ми за федерація, що ми робимо, як ми це робимо, задля чого, хто ми такі, щоб люди бачили, що тут сидять
молоді, інтелігентні, ну, за винятком певним, молоді, інтелігентні, освічені, патріотичні українці. І питання моє, оскільки я був з федерацією весь цей час, і всі ці, весь цей прогрес відбувався в мене на очах, і мені дуже приємно було і як висвітлювати це онлайн, так і ретроспективно повертатися до цих процесів. Питання моє, на кожному етапі весь час роботи федерації визначались певні пріоритетні напрямки. Як приклад я наведу, оскільки учасники тут сидять безпосередньо, скажімо, підйом регіонів на вирівнювання рівнів, популяризація карате по всій Україні. І Максим Петрович, як віце-президент, відповідав за певні території і багато працював, і чимало добився. Був період, коли пріоритетом було наведення певного порядку в стосунках з стильовими напрямками карате. Був період організаційного якогось прогресу. Чи є такий пріоритет стратегічний сьогодні? І от, якщо є, то що це? Ну, як правильно перед цим сказав Антон Нікулін, федерація працює в першу чергу заради спорту вищих досягнень, який підкріплюється масовим спортом, а популяризацію виду серед людей. Тому в першу чергу це спортивні результати, за які у нас наразі буде відповідати Микола Сіраковський. Друге, і це продовження взагалі довготривалої роботи, започаткованої від самого початку існування федерації, це більш глобальна інформатизація, більш глобальне проникнення цифрових технологій на рівень клубів федерації. Ми працюємо в цьому напрямку постійно. І зараз цей процес продовжується, і я дуже сподіваюся, що там в наступному році ми вже будемо бачити, наприклад, окрім системи, реєстраційної системи федерації, з якою працюють клуби, ще і рейтинг федерації спортсменів будь-якого віку. І це також буде додатковою мотивацією для роботи, для поширення і масовості цього виду спорту. Інформатизація, і ми продовжуємо також, в тому числі з Максимом Петровичем, ми зараз вже провели цілий ряд роботи, це по посиленню роботи регіонів, окремих регіонів, які десь не встигали за темпом розвитку організації і популяризації карате в Україні. Ми стараємося зараз допомогти для того, щоб вони зрушили більш активно рухалися і намагалися догнати федерацію в цьому плані. У нас зараз за регіони відповідаю я, Максим Петрович і Олександр Тонкошкур. За кожним виділено відповідний перелік регіонів, і, власне, ми з ними працюємо. Чудово, колеги. Чи ми вже задовольнили всі інтереси? Все зрозуміло? Все ясно? Добре, тоді ми можемо ще повернутися до президії і за бажанням. Антон Володимирович, щось скажете? Крім того, щоб побажати всім здоров'я і гарного дня, більше нема що додати. Все, тоді всім дуже дякую. Дуже дякую тим, хто нас слухав, і тим, кому дійсно цікавий спорт і безпосередньо карате.